Сьогодні держава не має права у військовий час ні односторонньо ніяк переривати договори. Тільки через 4 місяці після військового стану. Всім продовжують, а нам перервали. Зрозуміло, для чого? Тому що передаються Епіфанії. Епіфанія об'явив уже, що буде служити на благовіщенні в храмі Животворящого Христа Господня, воздвіження, вже в них заплановано все. По-друге, вони спираються на те, що є міжвідомча комісія. Міжвідомчої комісії в нас не було, а вона була для музею, але ні в якому випадку, ні в лаврі. І ми не отримали ніяких документів, які є порушення в нас. Тому що перша комісія, яка ходила, я дозволив пройтися, вони сказали, що вони вас шукають. У нас, каже, верхня територія валиться, грибок роз'їдає, стеля падає, стіни падають, і вони не шукають, а у вас хочуть якусь знайти тріщину. Ми дійсно стараємося зберігати все, ми стараємося, щоб приходили люди, паломники і молилися. Те, що сьогодні Данілов об'являє, що держава повертає, що таке держава? Це що, в особі Данілова держава, чи РНБО, чи ще якихось служб? Держава – це є народ. Народ є і церква. Один той самий народ – церкви і держави. Тому для нас Данілов в церкві не авторитет. Хай вони займаються краще своїми справами, хай вони говорили, що буде мир, якого немає, говорили, що будуть посаджені злодії, бандити, які виїхали і вивезли своїх дітей, їхніх дітей за кордон. А нас сьогодні рішили в чомусь обвинуватити. Чому я сьогодні сказав журналістам? Тому що провокації, невиховані люди, тому що і зразу, що, як ви з Росією? Я з Росією так, як і ви. Є, слава Богу, моя країна, яку я люблю, ціню, в якій я живу. У мене нема за кордоном нічого, ніхто з моїх не виїхав. Це не державне майно, це лаврське майно з 1051 року. А раніше ще монахи послись, тому що преподобний Нікон помер в 1036 році. Ще не було ні Росії, ні України, нікого не було. Була Київська Русь. І в цей час війни оце все робиться, тому що ну, неможливо такого хамства. Нам говорять одне, роблять зовсім інше. Забирають останній храм франківську, б'ють людей. Цим самим поліція вчить, як з ними поступати людей. Це я кажу те, що вони роблять. Як витягують священика на Вінниччині з храму. Як сьогодні приходять, бігають по храмах. Храми відкриті, можеш зайти помолитися, але заставляють нас зробити це все, щоб ми закрили від цього всього. Сьогодні хочуть вигнати 34-й корпус. Чому? Він з руїн, його не числиться ні в яких списках, тому що туди хочуть послати так званого афіріста, іначе не назвеш, Авраамі. Ховається, сьогодні не бере трубку. Якщо ти прав, то чого ти боїшся? Такі люди є. А тепер подивіться зі сторони, що то за церква. Філарет в 1992 році ховався за Кравчуком і робив безчинство. Сьогодні Епіфаній заявляє, що браття хоче жити в опіці президента. Дивно. А чого президент не опічеться за всіх монашествуючих України, за весь народ? Заявляють, докладують президенту, що тепер в лаврі української мови є. А ми з вами якою мовою говоримо? Якщо ви не знаєте церковно-слов'янської, вивчіть. Вивчите китайську, японську, турецьку, яку хочете. Так вивчіть, будь ласка, мову, яка є мовою нашого народу і наших дідів. Церковно-слов'янська мова. Не розумієш, бо ти коли не був в церкві, чи ти чув богослуження? Ні. То зачем цю всю говорити людям неправду? І сьогодні після вони отут починають. Ми не йдемо, ми не просимо в них ні допомоги. Ми просимо, дайте нам жити і молитися. Мене назначили, тут були руїни. Не було ні одного храму, в якому можна було служити. Вода, система каналізаційна вся була поломана, яка просто били фонтани з оцих колодязів каналізаційних, просто йшла вода. Корпуси були розрушені. Сьогодні кричать, що надбудова на колодязях. Санепідстанція заставила це зробити. Тому що
через Лавру йшла сточна каналізація Печерського району відкритим шляхом. Про це знав покійний Омельченко, Косаківський, браті багато живуть. Хоч тут все гуділо, було страшний смрад. Ми самі в 2001 році, браття, закопували отаке нетруби. Нам все контролював, підказував музей. Ми нічого самі не робили. І сьогодні обвиняти Лавру для того, щоб віддати її Епіфанію і передати в дар Стамбульському патріарху – це стид для нашої держави. І якщо ми віддамо, буде нам ганьба і сором. Мені кожен день відзвонять, ми вас поріжемо, ми вас… За що? А за що? Чому не займається Служба безпеки такими людьми? Я скільки казав, віддавав, показував, що є. Тому ще раз вас призиваю всіх до віри, до молитви, і Божа Матір з преподобними нам допомогти. Я прошу, Господі, лиши нам церкву, Лавру і нас в ній до кінця віку. Ми що, призиваємо до війни? А наші воюють наша церква. Скільки загинуло людей наших? Де в мене племінники два, не рідні, а двоюрідні, троюрідні, загинуло. Як то так, що я стою на стороні, чи я являюся ворогом своєї держави? Оці храми я більше 30 збудував, 26 на території Лаври і в інших місцях. То я кому будував? Щоб ви приходили, щоб міняли свої погляди, щоб міняли своє життя, щоб ви й так всі святі, але все одно, коли назідаєш свою душу, як Іван Лєсвичник займався постійно богомислям, де це можна зробити? Тільки в храмі. Вдома діти, телефон, сусід, треба десь йти, треба втікати, то біжать в підвали, то тривоги, то все. А в храмі хоча, як вже навіть щось буде, то прямо в рай людина йде. Ну, перш за все, Київська духовна академія та семінарія неодноразово зверталися до міжнародних організацій. Ми робили звернення різними мовами, ми намагалися донести власну позицію про те, що під загрозою зникнення знаходяться київські духовні школи, може припинитися навчальний процес. І це все, що зараз у нас відбувається в Лаврі, те, що торкається, зокрема, Київської духовної академії, це є абсолютно незаконно. Тобто немає жодних законних підстав, по-перше, для виселення ченців Києво-Печерської лаври, і, по-друге, немає жодних законних підстав чи рішення суду про, власне, виселення наших студентів, викладачів з корпусів, які, власне, от, на яких ми тут знаходимося. Перспективи того, що робить комісія, вони є доволі туманними, як на мене. Коли буде рішення суду, а воно, наскільки я знаю, воно заплановане на кінець квітня, тоді вже можна буде про щось говорити. Наразі будь-яка спроба щось передати комусь, щось там печатати, вона є незаконною. Моє побажання тим, хто приймає рішення, не розколювати українське суспільство, тому що ми бачимо і вчора, і позавчора, і сьогодні, скільки людей приходить до Києво-Печерської лаври. Це віряни, це абсолютно мирні люди, це люди, які моляться за Україну, які моляться за український народ. Ми не є жодними колаборантами, як на нас вішують ярлики, тим більше наші студенти. У нас завжди лунала і лунає молитва за Україну. І я особисто звертаюся до тих людей, від яких, власне, залежить припинення цього беззаконня, цього безумства, як на мене, щоб вони подумали про те, що під час війни, під час агресії, яка зараз у нас відбувається в нашій країні вже більше року, щоб вони не розколювали суспільство, тому що розколити суспільство, воно є дуже легкою мішенню для ворога. Така комісія є, вона, потрібно знову ж таки зауважити, що вона працює лише в односторонньому порядку. Ніхто ні з академічного храму не був запрошений, ні представники монастиря не були з цією комісією. Відповідно, нас просили не опечатати, а просто зайти в храм для того, щоб зробити опис. На що ми і владика, ректор, звернувся до них з тим, щоб вказати хоча б якісь документи про те, що вони збираються описувати, що в них є, наприклад, що вони сприйняли з 88-го року чи там з 90-х років, а чого немає. Тому взагалі, знаєте, хотілося б ще відмітити, що чомусь, вибачте, як то кажуть, всіх собак хочуть повісити саме на теперішнє керівництво, наприклад, Київської духовної академії. Якщо звернути увагу, то Київську академію переніс сюди в свій час, просто, знову ж таки, так, батько нації України,
мій одноіменник, патріарх Філарет, який також і зробив перші добудови, а також повністю перебудував 63-й корпус. Ну, дивно, чому тільки є запитання до нас. Коли ставилися якісь пам'ятки, наприклад, пам'ятник митрополиту святителю Петру Могилі, всі ж проходили ці рішення через листи, через затвердження комісію музею. Я не думаю, що ті там 36, якщо я не помиляюся, об'єктів, які нам зараз інкримінують, вони просто з'явилися, знаєте, так, за півроку. Мене непокоїть те, що оці заклики до братії, кудись там переходити і так далі. Людина, кожна вибирає свій шлях, обрала людина перейти в іншу церкву, ну, Бог суддя, тобто врешті це її право. Але мене непокоїть те, що тут можуть бути маніпуляції і на цьому можуть будуватися якісь паралельні структури. Я просто хочу наголосити на тому, що є юридично зареєстрована структура, яка релігійна структура, яка називається Києво-Печерська лавра Української православної церкви. Я розумію, що є паралельна структура Києво-Печерська лавра православної церкви України, яку треба наповнити тепер якимось реальним змістом. І от я думаю, що от якраз це і буде намагатися зробитися. Але мені точно видається, що це не буде вести до якогось міжрелігійного порозуміння, взагалі до порозуміння між людьми. Ну, а в контексті того, що ми вчора бачили по ситуації Івано-Франківську, то ставлення до переходів, до діалогу з тими, хто викурює наших вірних сльозоточивим чи нервно-паралітичним газом, б'є і призводить до того, що потрібно визивати швидку допомогу, ну, мені видається, що це не тільки не говорить про можливий діалог, але це взагалі не по-християнськи, і це порушує дуже-дуже багато християнських заповідей. Я не думаю, що це буде заклик. Я думаю, що усі вірні, знаючи цю ситуацію, наразі моляться. Хтось молиться в Києво-Печерській лаврі, хтось молиться біля храмів нашої церкви, хтось молиться у себе вдома. Я думаю, що це головне, щоб наразі ми молилися. Не зовсім спокійний час ми приїхали. Ну, ми знаємо, і не один раз ми так відчували цю милість Божу і покров Божої Матері на дітях. І я навіть якщо от будуть приходити люди, які ворожнечі настроєні, я все-таки розумію, що вони всі батьки, в них теж є діти, і наші діти нічого поганого не роблять. І ми нічого поганого не робимо. Зовсім, ми просто приїхали і молимось. Більш нічого ми не робимо. Ми приїхали молитися і просити Бога, щоб Він нас простив. Може, ми десь не зовсім вірно себе повели, може, ми десь Його не заступилися, коли повинні були заступитися. Інакше не знаю як. Я думаю, що кожна православна людина очікує і взиває до розуму, до глузду, до справедливості, до закону. Щоб закон, він повинен нас захищати. Я розумію воєнний конфлікт, тобто там розуміє, там ти розумієш, хто ворог, хто не ворог. А тут ми якось очутилися ворогами свого народу. Я працюю, я відшкоджую постійно податки. Невже міліція мене буде за те, що я прийшла молитися в храм, за те, що я з дітьми приїхала, мене якось будуть наказувати, чи мене якось будуть викидати, на якій підставі, я не розумію. Я все можу поняти, політика, велика політика, мала політика, ну віра, вона повинна бути зовсім не тронута політикою, іначе я не розумію. Я так учу своїх дітей, тому що політик сьогодні один, завтра політик другий. А Господь, Він як є, Він був, Він є і буде завжди з нами. Прийде той момент, коли треба буде стати перед Господом і дати відповідь. Для мене це, і от ті, хто зі мною спілкуються, вони знають, що для мене дуже болить те, що я прийшла до храму, коли вони розцвітали храми, розкривалися храми. Ми мали можливість спокійно ходити, молитися, ніхто не перешкоджував. І от зараз настає той час, коли це забороняють робити.
В нашій демократичній, як всі говорять, країні нам забороняють ходити, молитися в те місце. Я не прийшла в нову церкву, я не прийшла ні в яку секту. Я ходжу в ту церкву, в яку ходили мої батьки, мої діди, мої прабабусі, прадідусі. Я нікого не предаю. Я ходила класично, в яку храм ходила, так і я ходитиму, і буду ходити, і своїх дітей буду навчати. І я боюсь питання від своїх дітей, внуків, правнуків, коли вони скажуть: бабуся, твій час забрали лавру. Що ти зробила, щоб цього не відбулося? От я цього питання боюся. І я знаю, що зараз я дам відповідь, що ми 5 днів знаходилися в Києво-Печерській лаврі. 5 днів ми молилися і просили Бога. Тобто, так як перед своїми внуками, так і перед Господом мені є що сказати. А мені цікаво, глядачі, які будуть дивитися, вони знають, що сказати своїм онукам, правнукам, ну і в першу чергу Господу. Що вони зробили для того, щоб зберегти нашу віру? Коли Господь був в славі, біля нього було дуже багато народу. Коли він ісцеляв, коли він допомагав, так точно і лавру. Коли за чудесами їхало дуже багато. А от коли зараз лавра страждає, коли вона так розп'ята зараз на хресті, ну подивимося, хто буде рядом. Ми з дітьми будемо, Господи, поможи. Приїхали до Києва підтримати лавру. Цей скрутний зараз час, не тільки в неї, і у нас. І не, ну, якби неможливо стояти осторонь в даній ситуації, тому що зараз якби вирішується не тільки її доля, а вирішується доля всіх православних людей. Но сьогодні там просто ніде було ступити. Чому? Тому що всі люди туди йдуть, бо не байдужа ця ситуація, тому що їм, ну, як дав цей скрутний час, нам, скажімо так, ніде голову приклонити, крім як прийти до Бога. Приїхали підтримати з такими событиями, які зараз розвиваються, скажімо так, неожиданими для нас. Підтримати нашу дорогу лавру, тому що вважаємо те, що відбувається зараз, це повне беззаконня. Молимося і просимо Господа помилувати, простити нас, щоб лавра залишилася настоящей истинной церкви украинской православной. Простите, назову все своими именами, не у самозванцев. Не знаю, можно так говорить, нет, но я говорю все как есть, как, своими словами, как я это понимаю. Потому что то, что сейчас происходит с нашей церковью, с нашими храмами, с нашими лаврами, это просто какой-то рэкет, бандитизм, понимаете? Вот, поэтому мы приехали не физически, да, как, а какой-то маленькой хотя бы молитвой поддержать, чтобы Господь нас услышал, простил и все-таки святыню такую великую оставил нам. Все-таки, чтобы эти люди, которые планируют, да, прийти и, как они считают, что они имеют право это забрать, да, закрыть лавру, чтобы этого не было, чтобы они не посмели даже переступить порог этой святыни, потому что сколько здесь трудов, молитвы, да, какие здесь были подвижники. Ну, это просто поругание этой святой земли. Поэтому мы надеемся, что они даже не переступят этого места, что наши святые не позволят этого, Киево-Печерский, которым мы молимся и просим об этом. Я хочу им пожелать, знаете, чего? Чтобы они немножко задумались, что они делают. И о тех последствиях, которые будут потом. Потому что они будут обязательно. Каждое наше действие, наш поступок, даже слово, имеет последствия. Однозначно. И я думаю, у каждого человека есть семья. В любом случае. Есть мама, есть папа, есть дети. Есть просто вот дорогие сердцу люди. Да? И это обязательно отразится на каждом из них. Понимаете? Если они идут против Бога, это просто так не останется. Понимаете? Мы знаем из истории много примеров, да? Как это все плачевно заканчивалось. Чтобы они одумались, наверное, раскаялись и не совершали этого. Потому что в первую очередь они идут против Бога, против себя. Ну, а мы все вместе, понимаете? А понимают они это или нет, мы все едины, понимаете? Как одна семья, одно тело, да? Поэтому просто они этого не понимают. Знаете, как пелена у людей перед глазами, да? Они в очень большом заблуждении.
Поэтому очень хочется, чтобы они услышали это и поняли, что никто им не враг, понимаете, что все люди относятся, стараются относиться с любовью и не хотят никакой вражды, хотят мира, да, сколько было здесь любви, сколько трудов положено людьми, да, даже наш вот митрополит Павел, который положил свою жизнь здесь, да, молодость свою. И многие, да, многие, да, и многие монахи, которые здесь подвязались, да, я думаю, большинство из них здесь положили всю свою, ну, все самые свои такие прекрасные года, да, да, жизни, понимаете, отдали все самое лучшее. Они верили в то, что они делали, для чего они это делали. То есть это память предков, это какая большая память. Мы даже, наверное, не можем даже оценить того, что здесь сделано, ну, какие здесь силы вложены, понимаете. То есть это мы каким-то своим умом понимаем, но по сути здесь люди, знаете, как проливали кровь, пот и силы, понимаете? То, что если нам там сложно помолиться, там встать там как-то, или сходить на службу, для нас большой труд. А люди это делали изо дня в день, из года в год, понимаете? Поэтому, ну, что сказать? Приїхали з дітьми із Харкова, приїхали підтримати нашу лавру, підтримати Матір Божу, помолитися за наші святині, помолитися за нашу Україну. Ви знаєте, не все воля Божа. Ми віримо, що Господь почує молитви людей, почує молитви дітей. Бо, ну, Господь не може бути поруганим. І в церкві, зокрема в лаврі, хазяйка Матір Божа. Не можна осквернити святині, не можна з мощей зробити експонати музейні. Бо святі отці, вони тут молилися, вони подвиги вершили, вони тут хазяїни, і з них не можна робити музейні експонати. І не можна вигнати Матір Божу з церкви, не можна вигнати Матір Божу з лаври. Сподіваємося на те, що Господь почує наші молитви, ну, на все воля Божа. Треба нам всім треба молитися, нам всім треба розуміння того, що коїться на навкруги. А для цього ми тільки повинні повернутися лицем до Бога і до Божої Матері. І тільки їх умоляти, тоді щось може змінитися і зрушити з місця, інакше ніяк. Так, я маю дуже зручне м'яке ліжко, маю де ночувати, але почувши такі не дуже приємні. Ну, всі мають зараз доступ до інтернету, і коли вже відкрито представники влади кажуть про те, що вони хочуть вигнати звідси монахів, ну, мене це, як навіть громадянку України, обурює, по-перше, хоча б з тих якихось основних засад Конституції, які просто не то, що не виконуються, вони просто потураються, як просто взяли їх, розтоптали і туди плюнули. Проживаю в Україні 37 років, я тут отримала освіту, тут маю безперервний досвід роботи, так само сплачую податки, як і усі. І просто не можу зрозуміти, чого влада розказує мені, куди мені можна ходити молитися, а куди не можна. У мене тоді питання, навіщо мені така влада? Не у всіх є нормальні можливості, оскільки в країні йде війна, і це обурює не то, що вдвічі більше, це обурює взагалі, коли треба людей об'єднувати, коли наша сила вся в єдності, вони ділять народ на правильних і неправильних, то в мене запитання, хто тоді колаборант і хто працює на Росію. Оце і є справжні люди, які працюють на країну-агресора, якщо вони розділяють українців, і тоді, коли треба, щоб всі об'єдналися і зробили хоч щось для перемоги, а вони людей розділили всередині, тут відбувається безлад. Бідні жінки, які втрачають там, хтось втрачає там синів, хтось чоловіків, і вони не можуть піти спокійно відспівати свого рідного у церкві. Я не знаю, що це за влада, яка, от, власне, з того і приїхала відстоювати нашу православну віру. Вона вічна, славна, православна. Сюди ходили і ще ходять мої батьки, ходила в церкву моя бабуся, мій дідусь, прабабуся і прадідусь. Цю віру нам залишили наші предки. І не відстоювати її зараз – це просто буде злочинство з нашої сторони. І хотіли підтримати, перше за все, молитовно підтримати,
якщо буде потрібно якесь фізичний захист, наскільки можемо, але виконуючи заклик нашого блаженнішого, що усе має бути у рамках закону, ось там будемо дивитися. Кожен день ми тут знаходимося, перші два дні жили у Голосіїва, а зараз, сьогодні буде друга ніч, як будемо ночувати у храмі. Чудові умови, дуже тепло, дуже затишно, все братія надала нам, де спати, як спати, чи вкриватися, годують дуже гарно. І взагалі відчуття сім'ї, великої родини. Да, можливо, захватити якісь храми десь у регіонах, але захватити велику лавру, ну, потрібна армія. Ну, тобто, якщо поки що я бачу повний спокій у священників, у братії, священноначалі, да, готую, якби підготування йде, якщо якісь до якихось провокацій, щось вивозять, але ми не бачимо тут ніякої чи вартування, чи щось цього. Всі лягають спати спокійно, завтра всі збираємося йти на службу, все, а завтра як Бог дасть. То можна владців, щоб трохи думали про єднання народу, а не про роз'єднання. Хоч трохи. І не велися на те, що їм, може, хтось пропонує, як краще робити, а гадали, як зробити для нас. Для громадян, якби для вірян, скоріш, да, для наших. Якщо маєте можливість, приїжджайте, хоча б помолитися, хоча б один день, хто може на більше, приїжджайте на більше, візьміть відпустку. Діла, віра без діл мертва. Важкий час для лаври, хочеться бути з нею, і ще ощутити цю благодать, цю любов, яка нам неоднократно дається от печерських святих, от Богородиці, от цих священників, цих монахів, яких ми дуже любимо. Лавра, зазвичай, таке відчуття, як сама Богородиця приймає. Ну, наша віра, вона соєдиняє, вона дарує любов, і ми якось, ну, як будто одна сім'я. Ви знаєте, хочеться поважати любові, коли любов, вона не робить зла. І от кому, хто робить якісь вчинки, вони, ну, мабуть, дійсно, їм більше всього треба цієї любові, мудрості. І лавру, щоб просимо Бога, щоб зберіг, просимо владу, щоб зберегли, просимо людей, щоб підтримали. Приїхала, щоб помолитися, захистити наших монахів і захистити нашу лавру, в яку ходять я, мій муж і мої троє діток. Ми всі православні християни, я сподіваюся на Божу милость, на Божу волю. Ми повинні молитися, поститися і вірити, що Господь все управить. Я б дуже хотіла сказати, щоб люди всі любили друг друга, жили, старались жити по Евангелію, жили в мирі, в дружбі, і щоб наші дітки ходили в храм, продовжували ходити в Києво-Печерську лавру, так же, як ходимо ми, як ходили наші мами, папи, бабушки і дідусі. І у мене маленька малышка, да, вона все время говорить: «Господи, не забирай у нас лавру, люди, не забирайте лавру». Ей два годика с нами, да, она вот плачет и говорит: «Господи, не забирай лавру, моя любимая Киево-Печерская лавра». Приехали поддержать нашу лавру, наше монашество, показать нашу поддержку, что мы их любим, мы в них нуждаемся, прежде всего мы в них нуждаемся, а не они в нас. Мы не хотим терять свои святыни и хотим, чтобы Богородица нас защитила. Приехали ее об этом молить и святых старцев молить, наших мощи святых, чтобы они защитили нашу лавру и нашу веру православную. Не надо соединять политику и веру. Это абсолютно разные понятия. Я люблю и Христа, и люблю Украину. И разделять Бога, и церковь, и Украину не надо. Мы все украинцы, мы любим свою страну, мы ее поддерживаем, поддерживаем наших солдат. Все желаем и молимся о мире. Но Христос у нас во главе. Потому что мы православные, и мы пойдем на заступничество своего. Ну, не только своего, это всех наш, каждого народа, это всех, каждого человека, нашего Отца Небесного. Мы сейчас отстаиваем не Россию, не Московский Патриархат, мы отстаиваем нашего Господа Бога, нашего Отца. Мой брат, да, воюет уже вторую войну, кстати, защищает Украину, с первых дней пошел. Слава Богу, подкрепи Господь нашего президента тоже мудрости. И нашим людям, прежде всего нашим людям, нашим ребятам, нашим матерям дождаться. И, наверное, поможет нам молитва. Соборная молитва очень важна за наших людей, детей, за мир в Украине. Подкрепи нас всех Господь. Приехали сюда, нашу любимую святую Киево-Печерскую лавру,
Мы всегда сюда приезжали, приезжаем, будем приезжать. Но сейчас пошли такие гонения, конечно, и мы приехали защищать. Защищать для чего? Для того, что они нам там, эти угодники Божьи, они нам очень помогают, они нас слышат. И, ну, вот такое, конечно, Божье попущение. Господь проверяет каждого человека, на что он способен. Но Господь всех нас любит. Всех до одного. У нас все братья и сестры во Христе. У нас нет тот такой, тот такой. Нам главное, чтобы был мир и православие. И Господь был с нами, и защищал, и помогал нам. И чтобы мы, знаете, мы вот как без Киево-Печерской лавры, мы как сироты, да, вот как дети, которые вот, ну, без тех помощников Божьих, да. Но мы думаем, что Господь смилуется над нами, грешными, конечно. Мы во всем виноваты, потому что мы грешим, а Господь вот, да, и по нашим грехам. И вот мы думаем, что Господь милостивый, помилует нас. Но это все наше родное, знаете, все наше родное. Это сколько вот бабушки наши все, это же православная вера. Все же мы знаем, что такое один Господь, един, да, вера православная. Выше Бога у нас ничего нет. Я хочу людям нашей страны сказать, что мы должны быть вместе с Господом, а власти нашей, чтобы они все стали православными. Ми до кінця тримаємося нашої віри і віримо в те, що Божа Матір ніколи нас не оставить. Брат не може передати ту церкву, де вони похрестилися, де вони прийняли постриг чернечий. За те, що він предав братію, Божа Матір, яким та чином його накаже за це. Він предав, по-перше, Божу Матір, яка його сюди призвала, священного архімандрита, блаженнішого Онуфрія, високе причинення, що митрополита Павла, намісника Лаври, і всю братію. І вся братія, процентів 100 братії, до цього ставиться негативно.